Сустракаецца лета з вясною. Непростая была гэта вясна, але мы, Іван Петрович, порадоваліся і зеляніні, і кветкам, надыхались раллёю зямлі. Мы на пад'ёме. Закончыўся адзін перыяд прыроды, закончыўся гэты перыяд і ў жыцці грамадства, у вышэйшых навучальных установах. Лекцыі мы дачыталі, семінарскія ўжо правялі, уже готовимся к экзаменам. И школа вступила в новый период, самый отказный, Иван Петрович. И мы вздохнули уже после обыденной этой работы и вздумали, что у нас есть еще не все зробленное за этот час, что у нас давно заплановано жаданне побачиться с вами, наведать, пораиться с вами. И мы, вот, когорта филфаковцев, тых, что тут присутничают, аспиранты, студенты, доценты, профессоры, докторы тут присутничают каля вас. Мы осмелились, и весь наш филфак. Ну, дали нам таки наказ. Идите, просите Ивана Петровича, коли он вас прийме, погутарьте с ним, а потом нам расскажете, а потом и он еще к нам прийде і ще раз з нами побачиться усіми. Ось гэта нагода нас привела к вам. Але скажу, коли мы шли до вас, и то с кожным кроком набирались, як кажуть, тих эмоций незвичайних. Мы пошли по улице Янки Купалы, уже успели Андреалину подхватить. И те мы читаем дошки на доме соседним с вами, это мемориальные. Мелешь нам, лишь так кивая, согнувши такую свою головку за смешечкой. И Куляшов каже: молодцы, девчаты, что вы осмелились наведать Ивана Петровича. И коли мы уже подошли сюда, к вашему дому, и особливо на ваш этаж уже поднялись, то тут адреалину кольки хочете. Але гэта не адмоўны адреалін для нас. Это становчы адреалін наш. Потому что нас не оволодала радость, нами оволодало хваляванне, что мы осмелились переступить порог, где працуют и живут такие прихожие люди. Живе семья Ивана Петровича. И коли отчинили двери, то мне сдалось, мне туснилась некая особа. І я убачила Марію Філатовну. Яна першай постаттю мне здалася, калі я шагнула праз порог, бо я яе запамятала, я яе сустракала на этом порозе. Иван Петрович, как вы разумеете, что першы кроку и першае жаданне мы пришли на сустрэчу с народным письменником. Мы ж выкладчики. Мы ж пропагандисты вашей спадчыны, творчасці вашей, вашего непаўторнага шляху. Мы разумеем, что мы пришли к патриарху белорусской литературы. Але к вам пришли выкладчики, идут выкладчики, и пришли студенты. И им хочется пораиться с вами, як с академиком. Нам хочется послухать вашу науковую думку про развіццё литературы, ее сучасный стан, особных жанров. Мы пришли еще, повторяю, и до академика. Але коли приходишь на квартиру письменника, то обовязково есть у нас еще и такие, ну, як сказать можно, интимный интерес глянуть. А як же себе не просто адчувае герой социалистичной працы, як ён живе, с кем, кто его окружает. Ось такая чисто жыццёвая нас, як кажуть, хвалююць питание не только нас. И вучням хочется ведать про вас больше, как про человека, и студентам хочется ведать про вас не только как письменника. Тем больше, что у нас такие счастливые можливости. Мы ж працуем с вашей семьей разом.
Ваши ж дети наши коллеги. Хто був студентом, хто, як кажуть, тепер наші студенти. Так що ми прийшли у сім'ю, якою добре ведаємо, і хочемо просто, як кажуть, поглядіти на вас і самим нечто таке від вас довідатися, і вам нечто пригоже сказати, коли нам удасться. Так вы настройтесь, не кривдуйте, что мы такие официальные. Вот питание уже подрихтовала Нина Борисовна, Татьяна Ивановна, и внучки ваши уже нечто хочут запитаться. Але они не осмеливаются, почну я. Иван Петрович, я як человек почну питание чисто человечее. И оно продиктовано не только иде от меня, от народных масс белорусских оно иде. Люди кажут, ну, коли поспеваем это, Иван Петрович, писать? Мы не поспеваем читать. Мы не поспеваем купить его книжки. Уже читаем, альбо телебачення дасть коротку звісточку. Ось подрихтовали, ось вийшло, альбо полами отримають. І ночные гэтые успомины захлебываемся, так любим, читаем их. Так нам хочется ведать просто так по-человечески. Ну, коли гэта все робіцца? І адначасова хочацца запытаць, што вам лягчэй? Ці натхненне, збор матэрыялу? Ці, калі вы уже приступаетесь до гэтай, дозвольте мне простое слово выкрысаць, письменницкой кухни, коли вы уже сядете за свой стол, коли вы поставите свою машинку, некалькі ручек, ці вы пишете, скажите, не ручками, одразу друкуете. Мара Філатовна покойная нам много ваших секретов рассказывала, як у вас гэта атрымоўваецца. Бачите, якое я подрихтовала ад імя моих вот присутных и наших студентов такое питание. Иван Петрович, калі ласка. Ольга Васильевна, дякую вам. Я просто дякую всім, что вы наведали меня, старого человека. А то часом отчуваю себя одиноким. Представляла тут и починала оговорку, починала нашу встречу Ольга Васильевна Козлова, профессор университета, старейшая деячка нашей науки, филологичной науки, нашей белорусской литературы. Тут за этим маленьким столиком сидят моя дочка Татьяна, доктор филологичных наук, моя дочка Маша, аспирантка, это моя внучка Маша, аспирантка, моя внучка Славяна, студентка филологичного факультета, и мой дорогой внучек Ванечка, который помогает мне писать. Ну, так само доцент Нина Борисовна Решетникова. Всех я назвал, не всех. Всех. И вот такую хорошую семью филологов, литераторов, людей, которые любят белорусскую литературу, которые, по сутности, отдали ей життя. Сегодня я маю гонор принимать в своем доме, в своем, нехай и тесном кабинете, где было написано немало моих романов, немало моих повестей. Ну, як пишется, як поспевается. Конечно, когда я был молодой, я писал много. Писал ночами. Пишу я весь час от руки, чернилами. И все это передруковывала моя жонка, небожица Мария Филатовна, которой вчера как раз исполнилось 5 годов, як я не стала. Это вельми сумный был для меня день. Но страта такого человека, такого сябра, такую мать и такую бабулю, это был великий удар
для всей нашей семьи. Ну як творчий процесс? Я вот как раз пишу про это. Пишу в своих ночных воспоминах. В опошний час я выдумал такие назвы, такий жанр себе «Ночные воспомины». Это мемуары, але мемуары складаються з особних новелл, з особних таких ярких епізодів моєї діяльності. Починаючи з моєго маленства, я син лісника, з воєнних епізодів, епізодів моєго наставництва, коли я був наставником, і далі вже письменницьких, громадських епізодів. Я написав їх вже много, этих ночних вспоминів. І от опошнє, над чим я зараз працюю, назвав сюжети. Я просто хочу розказати читачам моїм, як з'являються ті інші сюжети. Ну, з'являються вони по-разному. По-разному з'являються. Звісно, часом зовсім нечекано з'являється, а часом приходиться вельми много працювати. Особливо тяжко мені далися мої історичні романи. Я мало їх написав, всього 2. Це роман «Петроград-Брест» про близьку історію, про заключення Брестського мира в 1918 році. І роман про далеку історію 500-годової давності «Велика княгиня». Тут, конечно, пришлося попрацювати ґрунтовно, тому що прийшлося много написати, почитати історичної літератури, і Карамзіна, і Соловйова, і Ключевського, і Костомарова, і наших істориків білоруських, і польських некоторих істориків. Тому що проникнути у час, як люди жили, як було побудовано це Велике князство Литовське, значить, хто керував їм, ну, що люди опраналися, з ким воювали, як воювали, яка зброя була, що їли, що пили і так далі і тому подобне. Это вельми тяжкая праца. И кроме того, у меня, конечно, не было опыта. Это потребує, видать, особливої технології. Письменники історичної теми, вони, видать, научені вже більше, ніж я. Ну, це 2 романи. А так, звичайно, все являлося плодом моєї фантазії, але не просто фантазії такої, оторваної від життя, а йшло від життя. Я весь час був на війні, з першого дня до останнього, бо в армії я був призван в 40-му годі, призван був у зенітну артилерію. Стояли ми на обороні Мурманська, наша батарея на обороні поселка Мурмаші, зараз там громадянський аеродром Мурманський, де був воєнний аеродром того часу. Мы прикрывали этот аэродром и прикрывали на той час самую полночную гидростанцию Толомская, которая давала энергию Мурманску и, по сути, всему Кольскому полуострову. Вот. И там почали мы войну. Тяжко это были переживания первых дней. Стрелять мы не научились еще добро за 8 месяцев службы. И немцы просто лазили, что называется, по кустах, обстреливали батареи, были первые аферы. Особливо перший день, як вони збивали наші самоліти. Ну, потім окрыляли, научились стрелять, загнали немцев на вышиню 3-4 километра. Я уже с такой вышини в той час
бомбометание не было таким прицельным. Но это я уже много рассказываю про войну. И вот, вернувшись з війни, почавши працювати наставником, оженився я до війни. І до війни, у початку війни народилась моя старейшая дочка Ліна. Я вернувся до їх, до Марії Філатовни, до Ліни. І написав все-таки свій перший роман не про зенітчиків. Про зенітчиків значно пізніше почав писати, а написав про партизан. Это роман «Глубокая плынь». И, что называется, мне пошанцевало, потому что я за его, мне была пошанцевало в том сенсі, що за його мені була присуджена сталінська премія. А в той час це здорово гучело. Роман був перекладений на русську мову, на українську, таджикську, на многі інші мови. І молодий письменник, наставник, по сутности. Правда, в 1948 году я переехал в Минск, поступивший в партийную школу, чтобы закончить свою адукацию, бо война перешкодила мне закончить институт педагогічний. Розумієте, в який я поступив після війни вже, заочно. Вот з этого романа почалося. Почалося, конечно, з розказів «Партизан». Я был секретарем патронизации выбран сельсовета. 6 колгасов отсталых, разбитых, разграбленных. Вёски были надзвычай бедные, люди голодали, женщины орали на себе. И вот, значит, я был секретарем патронизации, а старшиней сельсовета был Бибиков Иван Сергеевич, который был партизан, перенесший страшную трагедию. Немцы и полицаи знищили всю его семью, жонку, тещу и 3 малых детей. Эпизод это есть в романе «Глубокая плынь». Ну, по-разному з'являлись сюжеты творов. Ну, вот, допустим, приехавший в Минск, квартири не було, жив на приватній квартирі на Лагойському тракті. Маленький покойчик, який займав. Там от народилася Тетяна в 48-му годі. И там до господыни этого дома, приватного, древляного дома, приходила женщина. И я хутко знал, что она была подпольщица, и одночасово гандлярка на Комаровском рынку гандлявала. И вот долго я носил этот образ, куды, коли писал «Сердце на долоні», мне хотелось в «Сердце на долоні» этот образ. Но там мне з'явился Зося Савич, героиня такая, с трагичным лесом, таким дочка врача ведома, которую немцы провокативно поховали, не бытая своего служка, на самом справе он был подпольщик, вельми действенный, вельми разумный подпольщик, разумеете. Ну, після я виїхав з Лагойського тракту, можна сказати, довго носив цей образ, довго шукав місця в якій-небудь творі. І ось одночі в Союз письменників прийшла жінка і принесла зшиток віршів. І говорить, що її сестра початку війни в Дроздовському лагері воєннополонних наших викупила воєннополонного хлопця, хворого зовсім. И, значит, тримала его в себе, и он помер все-таки на сухоты, хворел и помер. Это его остался сшиток вершев. И тогда меня одразу осенило, вот что повинна сделать моя героиня. Она повинна выкупить военнополонного. Это военнополонный поэт. Так з'явилася, допустим, повесть «Гандлярка и поэт». Но часом шло от образа.
Ну от був у мене такий вельми добрий сябра, видатний наш письменник, видатний драматург, юморист, веселый человек Андрей Макайонок. И мне просто хотелось вот створить такой образ, написать этого человека. Я долго думал, ну а кто же он, письменник, вельми познавально будет, розмов буде много. Мастак, ну що мастак зачиняється в своїй майстерні, кого він бачить, з ким він конфліктує, яке поле діяльності йому дати. І одночі я був на бюро ЦК, де обмірковували план забудови парковой магистрали. Это теперь проспект Машерова и Веснянка, вот это. И там хорошо выступал Петр Миронович Машеров, развивал план забудови. По його плану до самих Жданович повинен йти з цього боку парк забудовувався. Не доми, які набудували. Может, я уже спать пойду? Тихонечко, батюшка, сейчас. Можеш іти. Сходи. Иди, мама, чекает. Іди. От образа Андрея Егоровича Макайонка, сябра моего, веселого человека, гумориста, комедиографа, нашего лепшего драматурга. Значит, там, ну вот, до речі, я не закончу, там на бюро меня, я вдруг зрозумів, хто він повинен бути. Він повинен бути головний архітектор города. Именно архитектор сутыкается с многими организациями, с керівниками города, с керівниками области и республики, и с многими чиновниками, и с рабочими, с усими. И забивши его головным архитектором, значит, так з'явився сюжет романа «Атланти і каріатиди». Був написаний один з таких цікавих моїх романів, я його люблю. Ну, много можна розказувати про інші сюжети інших твоїх творів. З'явилась в мене в Союзі наставниця со скаргой, что она покахала завуча, замужняя женщина, и за это ее изволили с працы. Я позвонил министру, Минкевич тогда был министром, Михаил. Значит, после я пошел до его, и мы уладили справу, уладили на працу, эту наставницу знал. Она приезжала, дякувала мне, и з'явився сюжет о повести «Ах, Михалина, Михалина». Такой відомої повісті, популярної, і в той час многие зачитувалися, особливо наставники. От так я починав свою творчість, так вона розвивалася. Одним словом, простоях я рідко був. Я весь час писав. Хоть простой, конечно, были, часом напишешь один роман, засів вдруг, а потом довго думаєш, а про що писати ще? І з часом нападав страх, а раптом ти списався. Такого вам не погрожає, такого вам не погрожає. Ну, з перебудовою, з розвалом Советского Союза, сотворением самостойной Республики Беларусь. Конечно, з'явилися і інші теми. Вони в моїх оповістях, у романі «Губернатор». Это три, за этих опошних годов 12 вышли 3 книжки новые. «Сатанинский тур», «Полесская Мадонна». Дядя Шляпа к телефону! Кого? Тебя к телефону! А кто там? Скажи, дедушка занятий. Іван Петрович, ми продовжуємо гутарку, але я хочу просто ще виказати от ті думки, які ви підказали уже своїм уступленням.
Ви много нам відкриваєте цікавих матеріалів відносно прототипів, якими ви користалися і користаєтесь у своїй творчості. Студентам вельми потрібний цей матеріал при написанні курсових, дипломних робот. Це матеріал, який, шавелите їх власну думку. Вони вас читають і бачать великий світ. Бачать великий світ і хочуть навіть вернутися у той час. Я хочу сказати, що ваша оповідь «Гандлярка і поет», я, як дослідчиця, однесла її до історичних. До історичних. Історизму там хоч отбавляй. І наше покоління ведає, що таке гандлярка. У той час, що була гандлярка праз 10 років, і що вона значить сьогодні. Так ви нам розкрили, як кажуть, біографію цього цікавого образу. Дякуємо вам за цей матеріал відносно прототипів. Ніна Борисовна, як ти лічиш, організуючи практичні заняття у школі, як кладеться матеріал? Ну, я лічу, що діти з великою цікавістю читають твори Івана Петровича. Але опошній час, виступаючи перед наставниками, я весь час чую питання. А як Іван Петрович оцінює свою творчість опошніх десятиліття? Які твори лічить найбільш удалими, найбільш які можна включити у програму школьну? Ось. Что нового он открыл для себя у человека, что нового он открыл для себя в житті. Потому что весь час, яким бы человек ни был взрослым, весь час нечто для себя открывая новое. И у человека, и у свете, и у взаимоотносинах поміж людьми. І, безумовно, вот менавіта і наставників, і студентів цікавить оценка письменника вот этого твора опошніх десятилетий, тому що критика, по-моему, що нічого поки що такого значного, на мой погляд, не сказала про твори вот якраз з этого опошніх десятилетий. Ніна Борисовна, я розумію вас. По-перше, відказуючи на ваше питання, хочу сказати, что мне, и в этом, может, мое счастье, не соромно ни за один мой твор, написанный и 50 годов назад, и 40, и 20, и написанные вот у наше опошнє десятиліття. Вельми складане и вельми нелегкая для нашей литературы. Что сказать, что я больше люблю в своих творах? Такое питание часто задают на соцстречах, на творчих конференціях, читацьких конференціях. Як кажуть, у маті всі діти. Я тільки хотіла сказати. Всі родні. И все близкие. И также творы мне все близкие, все Як і родные. дочки, усі. Як і дочки, як і внуки. Все-таки ніяк, скажу щиро, ближей ті, которые до власной биографии. До приватности тревожное счастье. Тревожное счастье – это, по сущности, автобиографичная речь. И поэтому такая речь, которая не забывается, потому что некоторые там, допустим, у «Добрый час», «Крыницы», я их не перечитывал, 10-20 годов, и уже некоторых героев забыл, щиро признаюсь. В тревожном счастье ничего не забылся. Ни одного сказа, ни одного абзаца, ни одного героя, ни одной ситуации ничего не забылось, потому что это автобиографично. И зачем уже автобиографичный, допустим, такая речь, как «Славься, Мария». После смерти Марии Филатовны я написала повесть такую про наше кохання, про нашу любов, про наше життя, про наших дітей. Это повесть. И я вам скажу, після вже, это вже зовсім, по-моєму, коли почалась перебудова, я знову вернувся
до воєнної теми. Це цікаво, що от я вже казав про це, що я почав не со своєї, так сказати, зенітної діяльності, а з партизанського роману «Глибока плинь» і з других там творів про Колгасу, «Добрий час», «Криниці», розумієте. Ну, и только где-то годов 15 я почав писать «Тревожное счастье» после войны. «Тревожное счастье». И уже совсем недавно, где-то в 80-х годах, я написал еще роман «Зенит». Роман «Зенит». И он трошки, может, где-то в чем-то повторяет «Тревожное счастье», но в другом плане. В 42-м году нам прислали пополнение. Пополнение надзвичайне, ну, звичайне для того часу. Лягло столько народу. 3 миллиона попало в полон в первые месяцы войны. Столько загинуло. И в Радову вымушен был призывать на военную службу девчат, женщин. И вот там прислали туда на полночь, в Мурманск, в нашу часть девчат. Были архангельские девчата с Архангельской области. Это еще ничего архангельское, а были коми. Комини, которые нас по-русски дренно говорили, и дренно адукації вельми низької було. А зенітна артилерія в той час вже доволі складана була. Дальномір, прибор, управління огнем, пушка. А я був вже комсоргом дивізіону, головний вихователь. Парторгом у мене був чоловік не вельми адукований, не вельми любив всі ці лекції, всі ці гуторки. А я вел все эти гуторки, все лекции, я их учил и читать, и писать, и сам писал письма, и все, разумеете. И вот роман «Зенит» — это про лёс этих несчастных девчат, про их службу, и про то, как гинули они некоторые. Литерально в конце войны, в ночь с 15 на 16 Жуков забрал нашу прожекторную роту. Мы стояли уже в Германии. Нас перекинули из Мурманска в Кандалак, чтобы мы весь час на полдень рухались. В 1944 году после вызволения в Петрозаводск. С Петрозаводска нас в студени 1945 года в Польшу, в Познань. Где-то в соковику месяце нас кинули в Германию, туда под Одер. 30 километров от Одера, город Ландсберг на Варте. Варта река, приток Одера, разумеете. И вот наш прожекторную роту забрали. Не ведали, на что забирают. Я у командира дивизиона попросился. Поеду я зимой все-таки. С прожектористами где-то поехал. А это была ведомая операция, когда Жуков собрал штук 400 прожекторов и ослепил, нет, переправил через до Берлина, переправил через Одер. У ночь с 15 на 16 красавика 45 года. И они, ну, а немцы все-таки огрызались, стреляли дальнобойками, и загинул у нас прожекторный разлик один. 4 девчины загинули перед самым конец войны. 3 было поранены. И мне так шкода было их. Вот про этих девчат я написал. Было много трагедий, было много смешного. Была у нас одна цікавая девчина, полька, архангельская. То есть ее дед, прадед еще был в 1863 году,
після повстання Калиновського, повстання висланий туди в Архангельську область, і там залишився жити. І от ця полька. Вона нам здорово доставалася, а докована дівчина 10 класів, все відала, всіх повчала, всіх поправляла, всіх офіцерів. Була така незвичайна. Ми у Познані здесь зайшли в костел. Просто за що. І раптом вона пробилася к ксензу, упала на колени і просить його благословити. Я комсорг дивізіона, а попів. Все таке. Розумієте, много було таких і трагічних випадків, і смішних, і життєвих, кохання. Ваші твори вельми хорошо читають некоторые з наших артистів. І я ведаю, що у вас є свої, як кажуть, любимі артисти, які читають мемуарні ваші твори, літературні твори. І нам хотілося б, щоб наше радіо навіть повторало ці програми. Розумієте, один раз послухати не всі поспівають. Продовження йде, ми вуха прикладуємо. А потім хочеться, щоб ще пройде некий час. Це ж не накладно для держави, для нашого телебачення або радіо. Хай би вони повторали більше. Це матеріал, треба їм дорожити і їм користатися. Так я хочу запитати, Іван Петрович, які вам передачі по радіо більш, як кажуть, здається, удалими. І я не називаю прізвища артистів або артисток, я ведаю, кого ви любите, і хто вас любить, і хто вас читає. Але хотілося б ведати і ваше враження, вашу думку, коли це не секретно. Я мав тесную совесть с театрами и писал сам пьесы. Я написал штук 10 пьес, писал, все не поставили. Первая пьеса «Не верьте тишине» была еще поставлена Мазалевской Любові Івановні у театрі юного глядача. І трималася вона у їх вельми довго, годов 10, коли не більше. Словом, 600 спектаклів пройшло. Ну, з актерів я особливо от Апошнях уже. Тоді ми хорошо дружили і з Платоновим, і що ж, Глебов. Глебов, може бути, не такі контакти вже, як Платонов, а з Глебовим, з Стефанією Станюта, з Рахленко, пізніше з Макаровою, Маша Макаревич, я так актриса особливо люблю. Маша Захаревич. Маша Захаревич любите. І Лілію Давидович я любив. Играли они в моих пьесах. Пьесы мои ставили. Инсценировку «Сердце на долоні». И после «Измокли птушки», оригинальную пьесу. «Измокли птушки». Ну, великие. Жаль, конечно, это не были уже такой з'явой театрального життя моей пьесы. Видать, я не драматург. Хоть и писал эти пьесы. Не драматург. Раніше радіо часто передавало. І от спочатку нашого розвала, розлома, звонили, просили новые опоедания. И все эти опоедания, допустим, моей книги «Сатанинский тур», все прошли по радио. Теперь мало кто звонит, и я постарел, ходить не могу. Редко даю им новые речи. І вже радіє вони читають. Хоч варто було б наше кіно,
Вот, допустим, «Возьму твою боль», Пташука, Небожчика. И же хороший фильм. Только после смерти Пташука дали. Ну, ранее давали, но году уже несколько не давали. Можно все-таки дают всякую белиберду американскую, всякую пошлятину, это, понимаете. Боевики за «Возьму твою боль». Только после смерти Миши Пташука дали. І зовсім недавно нарешті перший раз показали по телебаченню фильм «Эпилог». «Эпилог» – это з моїх оповіданнів, перших оповіданнів на нову тему про сучасне життя, про те, як люди обеднел письменник, обеднел мастак, продав свої картини за межу. Это для його була трагедія, що вони в'їхали невідомо куди. Тепер це стало вже такою нормою і з'явою привичною. А 12-10 років назад це було просто трагедія для мастака. І він кончає самогубством. И Добролюбов снял, по-моему, добрый фильм «Эпилог», который назвал «Эпилог». И вот зараз «Эпилог» это показали. Мне тут же звонит Роман Тармола, наш хороший поэт, Иван Петрович. Я просто весь сеанс проплакал, глядячи это «Эпилог». А это першиню, вот снято это годов 7 назад снятый фильм. За 7 годов першиню показали по телебачению фильм «Эпилог». Я Добролюбову позвонил, Игорь Михайлович, а что его не показывали ранее? Он говорит, я сколько разов оказал в Министерстве культуры, он говорит, он упадочный фильм. Что значит упадочный? Які? Упадочный. Він, пожалуй, вельми нагадує антиутопію, таку естетичну, і не як, звичайно, у нас кіберпанк, де машини захоплюють владу, а тут не про Так что, бідна что дотычется пропаганды творчества нашей, не только моей, или всей белорусской литературы, то, конечно, тут треба ще многое зробити. От вчора у мене був новий старшиня Союзу Пашкевич, ми говорили з ним, і я написав письмо президенту республіки по всіх цих проблемах. Ну, резко упали тиражі. У меня ранее же при советской владе на белорусской мове, вот у меня это «Зенит», вот уже конец кончался, уже перебудова почалась там, вышел тиражом 50 тысяч, первый раз 50 тысяч тиражом. Зараз замість того ж на щастя, я не розумію, навошта это Нина Борисовна, включили «Сердце на долоні», все-таки для школи лепше, тревожное счастье лепше у школе. Ну, неважно, по школьной серии видавецтво видало «Сердце на долоні», Гондлярку и поэт. Дякую видавецтву за это. Але ж тираж 4 тисячі. А скільки школьників? І, звичайно, по тривожному щастю, де тираж був великий, раніше видан і по-білоруську, і по-русскому. Як доходили до вивчення, так дзвонили батьки знайомі. Іван Петрович, дайте книгу. Нема де достати книгу. Розумієте? Поэтому тиражи, конечно, это наша проблема. Наша проблема зараз. Ну, конечно, то, что белорусы стали меньше читать на своей родной мове, это сумно. И тут от нас, письменников, многое залежить повинны и мастацким словом, и публицистичным словом.
со своими выступлениями в пресі мені все-таки зняти цікавість до нашої літератури. Яку роль, ось ми узняли питання з вами про мову, про відносини, про її стан у республіці. От як, на вашу думку, яку роль відіграють, або зараз уже виконують наші нові такі установи, як ми називаємо ліцеї, гімназії? Тетяна Івановна, ти буваєш у гэтых школах, зустрічаєшся з викладчиками гэтых нових установ і сама то, що я викладала, я ведаю. От як, на вашу думку, от батька і дочка, як ви оцінюєте роль гэтых установ, гімназій і ліцеїв у активізації, у підйомі, ну, наогул, їх уклад у розвиття нашої національної мови, літератури? Я оцениваю выключно становче, конечно. Хотелось бы, как их было больше. Іван Петрович, можна питання? У біографії, значить, написано, в біографії такої огульно відомої, що ви починали як поет, що ви починали з віршу. І хотілося, як ви трошки порозважали на конт жанрової специфіки. Чому роман? Сапраўды, ці були б вірші, ці була поезія у початку творчого шляху. А пазней, чому роман став основним жанром? І яшчэ питання. А ці хотілося написати, наприклад, чисто детектив або мелодраму? Чистую мелодраму такую, без всяких социально-бытовых проблем, а только мужчина и женщина, только проблемы взаимоотносин. Так это и есть, повесть обмен. Так же Ну, есть. совсем, я бы сказала. Ну, я вам скажу, конечно, я починав як поет, як всі молоді. Починав ще в школі. Ще в 6 класі один випускав класную настенную газету. Писал там и верши, и все там дописи, все заметки это писал. Все. Но потом, когда учился в техникуме в Гомелі, будівничих матеріалів, вельми далеким от літератури, я ходив у Гомельську правду на літоб'єднання. Тоді членами літоб'єднання були два хороші поети, студенты пединститута. Это Леонид Гаврилов, который на великий жаль загинул, и Костусь Кириенко, который на великое счастье все-таки выжил у войне и после довгий час працював. Я прочитав там свої вірші, і мене вщент розкритикували. Тоді через певний час я написав оповідання, закоханий був в медичку, вот, свою будущую жонку, Машу Кротову, і написав про медичку, про фельдшера оповідання. І прочитав оповідання, і мене похвалили всі в один голос. І тоді я зрозумів, що от моя, так сказати, вибор, это проза. И я навіть осмелився до войны прислать полами революции, как называлось, полами тоді, два свої оповідання. Один назву не помню. А друге оповідання коротке називалося «Березовий сок». Я отримав письмо за подписом Лунькова. Ну, звичайно, конечно, отказы молодым авторам дают редакторы, а не головные редакторы, редакторы отделов. Но тут оказывается, что Луньков читал мои оповедания. Потому что после войны, когда я уже был принят в союз письменников, он сказал: юноша, а это до войны ты нам березовый сок прислал. Мы хотели его друковать, или почалась война, значит, все это загинуло. Все.
І от з того часу, хоч у війну, я ще на русській мові писав вірші патріотичні і друкував в армійській газеті. Була армійська газета 14-ї армії «Удар по врагу». От в этой газеті «Удар по врагу» я надрукував штук 5 чи 6 віршів. І був такий ленинградський поет Бронислав Кержун. І він після війни вирішив забрати вірші. Сам я служив там же на півночі, не пам'ятаю в яких частях. І от він вирішив. Ну і знайшов, значить, червоноармієць, потім сержант Шамякин. Прислав мені письмо. А я вже відомий письменник був. Це не ви. Я йому відказав, що це я. І він випустив книжечку «Бойцы за певцы за полярный вор». Книжечка такая, книжка, поэзия одна. Значит, всех это подруковался в этой газете «Удар по врагу». Он мне прислал эту книжечку, но ее знайти тяжко. Где-то на в архиве моем есть. Ну вот, а так уже писал прозу. В 43-м году зимой мы стояли под Кандалакшей на станции Африканда. Такая уже полярная станция была, чомусь названа Африканда. И там был аэродром наших дальних бомбардировщиков, які ходили в Норвегию через полночь Финляндии и бомбили там это в фьордах немецкие корабли. Ну и, конечно, не вертались. И когда у летчиков гремел салют винтовочный, мы знали, что это значит, кто-то не вернулся, кого-то уже так сказать. Туди проривались, а назад уже немцы их не выпускали, Ну, сбивали. не все, конечно. Один-два до и не вертался. И вот не вернулся один самолет, а потом месяца через полтора летчик и штурман вернулись. Много, десятков и сотен километров летчик раненого штурмана тянул, забивший такие санки с обшивки самолета, тянул. Потом их подобрали в Суоми, это полярные, это финны. Перевезли, там специальной линии фронта не было, перевезли на советский бок, их подобрали пограничники наши, и пилоты вернулись. И я написал оповідання в снежной пустыне, потому что первое оповідання лічить, что мой дебют почався з помсти, но помста ранее была опубликована. А написано ранее было оповідання в снежной пустыне. Вот из этого оповідання в снежной пустыне. Вот до этого были же оповідання, вот, которые я писал. Да, еще в початку войны я написал оповідання, послал в газету Ленинградской военной округи, что Ленинград не был блокирован. Я отримав отказ. Ну, вот это так, значит, уже злый, такий отказ, злого редактора. Все рушится, все. Воюй, товарищ червоноармеец, а не займайся чепухой. Не, ну это подтекст, не полный текст. Разгромный такая. Отзыв короткий, но посторонний. Хочу вас звернуть в другую колею в нашей хуторці трошечки, чтобы вы отпочили от, я кажется, лекций про свою творчесть. Вот вы тут сказали, что «Березовый сок» называлось ваше оповедание. Мне здається, что этот образ у биографии вашей так само займає великое место, починаючи з тих лісов, де працював ваш батько. Вам цей образ «Березовий сок» треба вам ще
розквітить. І навіть, скажіть, ваш густ у вас на дачі були, на, мабуть, ті самі берези і Марія Были. Петровна вміла Были. зробити судовий Были. сок. Розкажіть нам про ваші густи. Такі. Ну, я вам скажу, коли наступала весна, там, коли батько був лісником, жили ми в лісі, одна лісничовка, ми этого березового соку много ставили. С банков, значит, всяких горшков ставили. Это до клинок забивался, отсекалась береза, забивалась клинок. И самое приемное было уже не со банка напиться, а смоктать из этого клинка, З подсочника. подсочника, за это Забивають. смоктать так, язычком. Там Смоктать, особливо солодким да, здавався. да, особливо солодким. И забирали несколько бочек этого березового Так, от сока. збирали бочки, не з банки, а починали з банков, а збирали ж бочки. Собирали бочки и робили квас, который пили все лето. Заправляли подсмаженным ячменем, корками хлеба подсмаженными, подпаленными. И такой моцный кисал, и моцный квас. У погребе стоял, и всех частовали, кто приезжал там. Объездчик. Широдою йшли об'їжджики. Лесничий. Так что с березовым соком это мне не надо. Я же вот написал, для детей я мало писал, для юнацтва много. Я почав першу книжку где-то году в 49-м выпустил дитячую в Москву книжку. И совсем недавно выпустил книжку для детей про мнемоленство, где включены новеллы «Уласные успомины», ніякої фантазії. Все, що відбувалося со мною. Абсолютно. Починаючи з першого, що я вспомнив, як я лез на барану. Барана это упала на мене, дерев'яна, хорошо. І зуб'ями стояла до стінки, доки вона мене не вдарила. Особливо, як я вибирався з цієї барани. І кончаючи там таким, як я з вовком зустрівся, як я чуть не потонув. І мені циганка витягнула, значить, з стариці сожа. Це стільки ще пригод у вас? Ну, Иван Петрович, я рада, что мы вас рассекречиваем потрошечки. так я же про мимоленство вышла книжка такая. И там все это я пойду не есть. Это для молодшего класса, по-моему, такая книжка. Ніна Борисовна, Це ви як цікаво. методист, як лічите? Я лічу, що це цікаво, але я б хотіла повернутися до жанру романа. А ось я, чому роман? Тому що роман – один з самих складаних жанрів прозаїчних. Ну вот я люблю роман. Моя фантазия такая широкая, что давала простор мне роман. У него та повесть, Хотілося просочити його з людей, правда? Напевно, так? І Ну, взаємодії. много линий давала сюжетных, много характеров, много образов. Вот Цицендалони. Много ж там. Да и Атланты каратиды, и снежные зимы, и возьму твою боль. И это довольно складанная структура. Я любил складанные такие структуры. И поэтому мне больше подобался форма романа, жанр романа. І зразу одне питання подкину, зв'язане з гэтым. Розумієте, наші учені, професори нашої кафедри, подрихтували вам цікаве питання. Мабуть, мені воно буде зв'язано з цим вашими відносинами до романа. Бельський і Тичина, доктори наук, професори наші, хочуть у вас попитати. І не так кажуть. Глибоко поважаний Іван Петрович, як ви відносите до дивного, парадоксального визначення, що ви в своїй творчості з'являєтесь і модерністом, і навіть постмодерністом,
і абсурдистом. Абсурдистом. Як це в романі, у вас в романі сполучається, чи як це там? Ну, я то лічив себе весь час реалистом. Реалистом. Ну, не приземленным реалистом, а таким, так сказать, все-таки узнятым реалистом. Ну, я ніколи не лічив себе модернистом, постмодернистом. А абсурдистом? Ну, абсурдистом я не знаю, что у меня абсурдное есть. От слова абсурд? Что абсурд? Чекають наші хлопці відкази, Ну, чекають. что? Ну, це вони не вам кидають, це вони критикам. Это они критикам А что? кидают каменчик у А них, что у меня абсурдное есть? Мне Да, настолько... Что у 90-х годах уже опошні твори, там абсурдне життя. Якби це не показує, що там які абсурдні ситуації. Типу як у Станінськім турі. Ось то, що як труп нябожчика возили, всі абсурдні ситуації. А это славяно... Ні, думка студентки нам вельми важна. Славяна моя Славяночка, а ви як лічите? Ну, выслухали эту думку, и вам профессор это на лекции донес. Як аудиторія зреагувала студентська? Питання не було. Мені здається, що студенти все ж лічуть, що реаліст задуля з неким романтичним навіть оціненням. Человека. Да. Ну, коли это... Нет. Сентименталист. Это уже моя думка, я это проводила в своих працах. Сентименталист, это, видать, правда. А славяна, видать, має рацію, коли вона має на увазі апошні оповісті, що абсурдне життя. Ну, це, правда, це подання Станінський тур. Що їдуть у Польщу за цими шмотцями з Витебска. Едет выкладчик института Витебского, ну это же давно написано, годов 10 назад, разумеете, помирая перед Брестом. И люди, знаете, что когда заявить, что помер человек в автобусе, значит, их далей Бреста никуда не пустят, конечно, расследование почнется. Грубо розвалиться. Ну, и они накрывают его шмоттем, перевозят через межу, и 4 дня, хорошо, что зимовый час, возят по Польше мертвого человека. Конечно, это абсурд. И люди идут на такие абсурды, из-за чего? За какого-то шмоття, за какого-то лишнего доляра кажуть. Так що, коли славяни мають, ну, і коли критики наші мають, це абсурд. Ну, а так остатнє абсурдно. А як народжається сама ідея твору? Чому така тема? Чому така проблема? Может, чушь подсказать. Ну от я вже трошки говорив, що народжається по-разному. Народжається, значить, просто часом задачі, що я хочу написати про партизанів, як глибока плинь. І я збираю матеріал, я знайомлюся з партизанами, з їх оповіданнями, конструирую сюжетные ходы, начинаю писать. И в процессе писания, конечно, меняется, там что-то додается, отнимается. А часом народжається, вот я говорю, як англійський поет вот, принесла женщина шиток вершов, военных вершев несчастного этого солдатика, который писал. Ти народжається, допустим, з характера, як Атланти Каратіди, з характера Андрія Макайонка. По-разному з'являється. Ти народжається з власної біографії, як моє тривожне щастя, як мій роман «Зеніт». Ти народжається з приїздом наставниці, со скарги, що її зводять за те, що вона закохалася у жената завуча своєї школи.
Но в прошлый час это осуждается. Не, как жена тогда, как отца. Это был артикул уже в предисловии на это. На эту тему? Так что же, Ну, что кохание заборонено? Забороненное Ну, кохання. жена такая-то недобрая, не по-христиански. А что человеку вы цените особливо, вот у характера человека, у особи человека, Петрович? А что личите заганным? Як вы глядите? Ну, больше всего я люблю сумленность человека. Чтобы он был сумленный, чтобы он господар своего слова был. А заганом я люблю любую распущенность, фальшь, ману. Вот коли такий манюка, человек нечистоплотный, чи в своих деях, чи в своих промовах, в своих словах. Вот у меня есть образ крыницы, женщин. Первый в Советском Союзе, в советской литературе я написал однообный образ секретаря райкома, Бородки. Была она вот такая, некоторые критики на вот такой термин выдумали, Бородковщина. Бородковщина. Вот такие одмовный персонаж у романе Крыницы. Так ён ад барады ці ад барадаўкі? Ну, не Ад ведаю. барадаўкі. Бородка. Запамінальна, Бородки. запамінальна. Человек Бородки. Живет своим життям, своим. Сьогодні радіо, ну і вчора, принесло цікаві новини адносно присудження державних премій відомим діячам. І вже Іван Петрович ведає тих особ. От ваше, як кажуть, почуття до цих лауреатів, які мають відносини до літератури, до слідчої літератури. Я член комитета по державных премиях. Ну, на опошних посещении я не был, а я написал письмо в комитет, потому что не здоровилось у меня, я не мог поехать, написал письмо, у яких щиро підтримував Олеся Савицкого, Василя Журавлева підтримував. И підтримував я по поэзии Виктора Гордея. Я лечу хороший поэт. И вельми шкодую, что ему премии не присудили. Кому-то не подобались. Что не Може, не подобалось? хватило голосов. Не подавал. Нет, там мы присудили одноголосно в комитете, а уже так на высшей инстанции, А там ще хто повинен проголосувати? там уже не голосуют, а просто вырашают. Підписують. Ну, вырашают ранее, чем дать президенту на подпись. Ну, там, конечно, чиновники вырашают. Я не знаю, на каком уровне и кто конкретно, но вырашают, кому дать. В минулый раз Савицкого зарезали, в этот раз Виктора Гордея. На Гордея мне из-за Савицкого было мне кривда, из-за Гордея мне кривда, потому что мне его верши подобаются. Это поэт хороший лирик. Много трагичного, но его життя такое трагичное. Сын в Афганистане загинул. Вот такой человек. Он тихмяный, неприкметный, а поэт хороший. Мне шкода и кривдно, что не присудил премию. А остаток я всех так. Олесь Савицький. Олесь Савицкий – это выдатный прозаик наш. Его эта книжка, дитячая книжка, там, дивная книжка. І вся його И вся, постать, Да, і весь його шлях не кидає його з боку в бок. ну, І, як кажуть, він робить сумлінно, правильно свою справу. я цікавостю артикули Журавльова читав. З цікавостю весь час читав. И лечу, что это заслуженно Журавлеву
присудили державную премию. Так, він скромнейший, інтелігентніший. Давним-давно працює вельми так спокійно, хорошо. Він так само слід свій вже проклав у нашому білоруському літературознавстві. А кого з молодих прозаїків ви лишили? Вот тих молодих прозаїків, які вже заявили про себе, як ви думаєте, у кого є найбільші шанси войти в історію білоруської літератури? Нина Борисовна, мне тяжко отказать на это питание, то что из-за своих очей я не все читаю. Я читаю, часом мне подобается, а часом не подобается. И того самого автора. Одно пойда не подобается, другое не. Но радует только одно, что люди пишут много. Особливо много з'являється нових поетів. І особливо, чого не було раніше, я просто дивляюсь, чим це зв'язано, много поетес, жінчин. О, так. Ну так твои Вельми. классные внучки. Вельми много поетес нових з'являється. Ну, а як ви ставитеся? Жінчина в літературі, от на якій проблемі? Я вам скажу, Удобно? що я з цікавістю завжди читав жінчин. Літератури. Що ви бачите такого вже? Починається від Джордж Занди, Віра Панова, наша Олена Василевич, видатний прозаїк. Вони по-своєму бачать це, інакше бачать світ. І це збагачає, допустим, мужчину прозаїка, мужчину романіста збагачає це жіноче бачення світу. Я жінчин з цікавістю завжди читав. Іван Петрович, ну, у нас ще стільки питань, але ж нельзя все одразу забрати. У нас не хопить ще, от тут, як кажуть, і місця, щоб ще продумати. І от тут у серці ще не хопить тих почуттів, щоб все це, як кажуть, переварити, прийняти і покинути не для себе, а для нащадків, для студентів, для учнів. Все, що ми від вас сьогодні взяли тут, це не для нас. Ми не багато ведаємо, ми себе так само обогатили, але ми прийшли з певною метою, що ви нам подарували сьогодні, віддати людям, і не тільки філфаковцям, хто сусіди, хто своїм наставникам, хто своїм сябром. Усі раді вас чути, бачити і читати. Дякую. І коли я поглядела на сьогодні ваші блакитні очки, Мені не здалося, що не хоче служити так, як треба. Не здалося. Такий пригожий колір, а він откуль? Отсюль, з душі ваш колір. Вот. От вашей світлої головки этот колір. Иван Петрович, я передаю вам вустный поцелунок от филфаковских девчат. Здесь эти не сами. Я хочу, чтобы вам было солодко, чтобы вас целовала не бабуля, чтобы яны целовали. Так я устно передаю вам поцелунок от филфаковских девчат. Передайте им. Чекаем вас еще у нашем доме. Дякую. Меня подводят ноги. Самое слабое место – ноги. Я всю зиму не выходил на двор. Вот теперь, может, больше не вылазить, когда стало тепло. Лежал в больнице, и не один раз. И, как сказала одна бабулька тут у дворе, сказала: голубчик мой, старость не лечится. Видать, она моя рация, а? Іван Петрович, ви завсюди зостаєтеся, тому що все ж таки, мені здається, молодость – це то, що чоловік переживає в душі. І так, фізичні проблеми, але ж душа завжди молода. Так що, читаючи ваші твори, ми відчуваємо, що ви востро розумієте час, відчуваєте його проблеми і
Это і говорите про те, що по-сапраўднаму нас цікавіць, непакоїть. Щиро вам дякую. Дай вам Боже, каб і далей пісалася, творилася, а ми, для нас ви були, ёсць і будете заўсёды любимым пісьменнікам. Дякую, Ніна Борисовна, дякую вам усім. Дякую за вашу пропаганду моей творчости и всей белорусской литературы. Вы просто подвижники, я сказал бы. На вас тримається и наша мова, и наша литература. И дай Бог вам поспехов, дай Бог вам побольше выпускать сопроводных белорусских выкладчиков, наставников, которые внесли наше белорусское слово, внесли наши диаграмманы, наши повести, поэмы, пьесы нашим детям, нашей молоді, да і всьому нашому народу. Є ще одна вдячність за плеяду шамякінців на філфаку. І дочок, і онучок, і зятя. Ну, сподіваємося, і правнуки ще прийдуть к нам. Дякую вам за подарунок. З ними добре працювати, хорошо вчити, легко вчити їх. Правнук вже 12 років. Дочекаємося, дочекаємося. Дочекаємося. Отпочинемо. Волі, дочці моего внука Алексея. Вот. Ну дай Бог моим детям всего хорошего. Они у меня хорошие дети и внуки.